Пункт тимчасового утримання по вулиці Долматова став надійним та поки єдиним місцем захисту та турботи для тисяч знедолених тварин. Зараз там 167 пухнастих безхатченків, які здебільшого потребують догляду та лікування. Сейчас на данный момент находится 22 животных, которым необходима ветеринарная помощь. Это как кошки, так и собаки после стерилизации, потом те, которые сбили машины по болезни. Есть животные, которые требуют бездомные, вот как у нас собачка, у нее почечная недостаточность, постоянно требуют животные лекарства, то есть ежедневно, два раза в день. Ускладнює ситуацію з безпритульними тваринами і загальна економічна ситуація в Україні, зазначають у громадській організації «ЗООЩИТ». Біднішають, внаслідок чого не можуть утримувати, безвідповідальні господарі не можуть утримувати тварин. Люди виїжджають за кордон та залишають тварин. Літні люди вимирають масово, тому також тварини лишаються. Тому ці функції поводження з цими тваринами повинні комунальні служби проводити. Хоча стерилізація тварин фінансується коштом місцевого бюджету, вся робота лягає на плечі волонтерів та зоозахисників. В той же час пункт перетримки – це постійний камінь спотикання у відносинах з мешканцями у сусідніх будинків. Посмотрел, здесь условия, к сожалению, не соответствуют тем, которые должны быть необходимы. Здесь также рядом жилой фонд поступает жалобы от жителей на постоянный лай собак. Поэтому мы приняли решение в этом году на улице Широкой в промышленной зоне построить современный пункт временного содержания животных, где будут созданы нормальные условия для животных и где люди, которые занимаются этим благородным делом, также смогут спокойно и нормально работать. Наразі узгоджується дозвільна документація на будівництво пункту перетримки, а на місці майбутнього притулку вже розпочалися підготовчі роботи. Ірада Акімова, Наталія Гейман, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий».